тепер береться дві пари. Ось беріться так ось. Так, і ось на одну сторону, на іншу. І поки я скажу до кола, і знову б'ємося до середини. Громче музику. Стаємо до кола. Приготувалися, вклонилися. Один одного, руки у сторони, крила у млина, пішли. Ідемо, учимося ходити. Раз, два, три. Раз, два, три. І ще ходимо, ще ходимо. І ще ходимо. Хлопок, раз, два, три. А ну їхні крила поробіть. По парам. Кожен пару собі шукає. Підходьте, я ось тут сама стою, чаю. До кола! Хлопок! Пари! Малесенький розігрівчик. А зараз будемо танцювати гречаники. Хто пам'ятає, як їх танцювати? Пішли!